вдалося проявити любов до нашого національного народу. Тому ще раз вітаю зі святом і слава Україні! Це вже 15-й мегамарш у вишиванках, який відбувається в Києві. Я нагадаю трохи про історію. На перший мегамарш у вишиванках прийшло 4 людини, але з кожним маршем ми набирали людей все більше і більше і більше. І сьогодні ми вже бачимо десь 3-4 тисячі зібралось. Цій вишиванці вже більше 30 років. Її вишила мама моєї подруги Віри Тимошенко. І оскільки в мене своєї вишиванки немає, бо я все ще шукаю свої, розумієте? Мені дуже приємно її вдягнути сьогодні. І на день вишиванки у четвер я вдягала, тому що вона особливо енергетикою наділена. Це мама вишивала з любов'ю до своєї доньки, розумієте? Надала в неї свою любов і побажання майбутнього як для жінки. Ну, це вишиванка мого батька. Загалом. А от коли він її... Давайте, ми поки... Не знаю, в мене є своя вишиванка, але на такі урочистості я надіваю його вишиванку. Традиція вишиванки – це не просто дрес-код, це не просто мода. Це наша українська сутність, це наша ідентичність.